3 грудня колегіанти «Сміли» зібралися в тісному дружньому колі, аби поділитися з учнями школи враженнями від подорожі Будапештом. Після тривалої перерви через обмеження, спричинені боротьбою з підступним коронавірусом, щойно Угорщина відкрила кордони для туристів, колектив Смілянської школи номер 3 колегіуму використав цей шанс. Завдяки тому, що у нас підписана угода з Польщею, місто Ополі, вища школа адміністрації управління в Ополі, і завдяки саме цьому проекту культурно-освітній візит до Європи, все-таки ми вирвались, так сказати, на 2 дні і ознайомилися детально, я б навіть так могла сказати, з Угорщиною, а саме з містом Будапештом. Тому що наш керівник проекту знайшов таку саму вищу школу в Угорщині, в місті Будапешт, і в них підписана також угода, і нам надіслали запрошення нашим учням, і ми відвідали місто. 2 роки в нас була така значуща перерва саме в міжнародній діяльності. Я маю на увазі з того боку, що ми не мали можливість очно відвідувати міста, не мали можливості спілкування з діти не мали можливості спілкування своїми однолітками з молоддю. Але робота наша, міжнародна співпраця наша не закінчувалась, тому що наші учні постійно брали участь в міжнародних онлайн-конференціях, також в семінарах, відбувалося засідання Євроклубу на саме старших у наших учнів. Також наші учні постійно шукали якісь нові матеріали для того, щоб спілкуватися своїми однолітками. Але це все відбувалося дистанційно, онлайн, ви знаєте, тому що життя вносить свої корективи. А от уже в грудні місяці все-таки ми відвідали місто, і море позитивних емоцій, вражень, які переповнюють наших учнів, все-таки залишилися в пам'яті. У перший день прибуття на Смілян чекала 2-годинна екскурсія містом на знаменитому 2-поверховому автобусі «Hop-on-hop-off-bus». Школярі дізналися історію творення Будапешта, мали змогу споглядати дивовижний будинок парламенту, набережні Дунаю, старовинний центр міста, замки та мости, що з'єднують Буду і Пешт. Примітно, що під час екскурсії смілянам було запропоновано аудіосупровід різними мовами. Після нетривалого відпочинку в готелі група відвідала різдвяний ярмарок, що вразив різноманіттям смаколиків, розваг та сувенірів. Також увагу наших земляків привернув і лазерне шоу на базиліці Святого Стефана. Наступного дня юні колегіанти відвідали Буддайський замок, в одному крилі якого розміщена Національна бібліотека імені графа Ференца Сеченні. Саме тут зберігають знамениту Корвініану – бібліотеку короля Матіаша I. Королівський палац, Рибацька пристань, базиліка Святого Миколаша та багато інших цікавих місць, що відвідали сміляни, відкрили для них красу старовинного угорського міста. Незабутні враження лишила і вечірня прогулянка Дунаєм. Діти запевнили, Будапешт гарне і привабливе місто. Воно з перших хвилин знайомства захоплює величі архітектури, неймовірним розташуванням та особливою атмосферою. Прекрасне місто з дуже добрими людьми. Я, мабуть, не бачив таких добрих людей з прекрасною атмосферою і дуже гарною архітектурою. Мабуть, це найкрасивіше місто в Європі. Найбільш сповнені вражень повернулися додому 5-класники, адже більшість з них побували за кордоном взагалі вперше. Найбільше учнів, які взяли участь в цій подорожі, були учні 5-го А-класу. Вони з величезним ентузіазмом прийняли звістку про цю подорож і поїхало 11 осіб. Вони не боялися труднощів, звичайно, хвилювались, тому що дорога досить далека. Але, звичайно, діти, які побували в Будапешті, в перший раз в житті дехто з них потрапив за кордон, вони відчули, наскільки великим, різноманітним, цікавим є світ. І вони відчули, що світ не обмежується тільки їхнім містом, тільки Україною, що у них багато чого можна взнати, побачити, відчути. І величезним мотиватором ця подорож стала саме для вивчення іноземної мови. Тому що угорська мова є найскладнішою європейською мовою. І спілкування навіть на рівні розуміння в Угорщині
якимись іншими способами, окрім англійської мови, просто не існує. І тому діти відчули, що якщо вони можуть говорити англійською мовою, якщо вони намагаються висловитись і це є успішним для них, вони ж звичайно досягають успіху в комунікації з іноземцями. І настільки це їх мотивувало, що, наприклад, коли ми вже після першого дня подорожі прийшли до готелю і другий день подорожі, і всю дорогу додому в автобусі, вони не відкидали від себе телефони, перекладачі, а вони постійно цікавились, а як сказати ось це англійською, а як сказати ось це англійською. І вони просто поринули в іноземну мову. І коли ми приїхали вже додому, і у нас почались наші звичайні уроки шкільні, то я побачила, що саме діти, які побували в Будапешті, вони трішечки інакше взагалі почали ставитись до самого процесу вивчення, до уроку англійської мови. Вони просто маленькі діти зрозуміли, що урок англійської мови – це не урок, а це спосіб рухатись в світ. Такі подорожі за кордон, наголошують педагоги, не лише дарують незабутні враження, неоцінений досвід, а й відкривають нові перспективи для юних колегіантів. От така саме дводенна поїздка, це була в нас вперше, тому що всі рази, коли ми їздили раніше, у нас були поїздки від 8 до майже 14 діл. Ми не було такого, щоб ми відвідували тільки лише одну країну. Але ви знаєте, на сьогодні, що була відкрита тільки Угорщина, в яку ми могли попасти, тому ми скористалися цією можливістю і відвідали Угорщину, саме місто Будапешт. Але раніше, коли ми планували такі культурно-освітні візити, то з такими візитами нас першою країною, яка зустрічала, це Польща, місто Ополе, тому що у нас підписана угода з Вищою школою адміністрації управління в місті Ополе. Уже з 2012 року ми з ними тісно співпрацюємо. І наші випускники майже кожного року вступають туди, у цей вищий навчальний заклад. І на сьогодні вже їх більше 17 осіб, які залишилися саме в цьому місці, вони вивчилися і залишилися там працювати. Нині, повернувшись з Угорщини, колегіанти сміли вже мріють про нові подорожі. Хтось прагне побувати в Пітері, хтось потрапити в Каліфорнію, хтось в Лондон, Барселону, Париж чи Норвегію.